11. Літа 3213 місяця 2 дня 21 Лангарн. Після двох локальних дрібних протинищівних поразок нагарські воєначальники замислились. Ставало зрозумілим, з наскоку Лангарн не взяти, а хотілося б. З одного боку, простих солдатів не шкода, війна на те й війна, щоб солдати на ній помирали. На найманців взагалі не чхати усім, крім них самих, хоча хто їх слухає. Платили їм вчасно, але мало. Достойна нагорода чекає після падіння міста. Зради від них не чекали, але не тому, що повірили у їхню чесність. Чисельність найманців вдвічі менша за інші частини, та й серед них самих єдності не може бути. З десяток різних формувань, стільки ж командирів, які безпосередньо підкоряються полководцю. Інші міркування непокоїли барона Кулата. Сальський тисячник, який керував майже 2000 приведених піхотинців, тільки формально підкорявся володарю Нгара. Насправді він з цим магом із шести моркапом повсякчас ревізують всі рішення Кулата і його воєначальників. Одне добре, роблять вони це ненав'язливо і доводиться визнавати для користі справи. Сальці в усіх боях стоятимуть за спинами всіх інших. З одного боку, це не дозволить найманцям зрадити, з другого – збереже їм життя. Проте нгарці йтимуть разом із найманцями і помиратимуть також разом. Втрачати ж своїх людей Кулат не хотів, оскільки поки тільки йому особисто підкоряється 1000 людей, він важить немало. Завдали виконання наказу, імператор обіцяв наблизити його до себе, а це дозволить розпрощатися назавжди з цим остогидлим диким краєм світу. Зараз же він просто союзник зі своєю армією. Скоро зможе сам наказувати тисячникам, поки ж доводиться коритися їм. В голові його світлості панували думки, як зберегти своїх людей. Безумовно, є варіант взяти фортецю з мором. Ідея чудова, проте має кілька недоліків. Він не знав, скільки зможе протриматися Лангарн. Можливо, за пару седмиць здасться, а мо простоїть рік. Якщо перше, то час дозволяв, але більше 2 місяців тут стояти їм заборонили. Хоча тут на півночі чутки ширяться зі швидкістю дохлих котів, потроху сусіди дізнаватимуться. Коли це станеться, не тільки солдатів, а й слідів сальських чобіт не повинно тут лишитися. Шкода, що він все-таки не вивідав, якими запасами володіє Айтест. Клятий комендант, відданий як пес, на гроші й не дивився. А вдаватися до більш рішучих заходів було зарано. Наразі ж пізно. За логікою, в сховищах Лангарна має перебувати вдосталь їжі. Проте з тим, що там витворяло благородне лицарство, ні в чому впевненим не можна бути. За останні десятиліття на безпеку гроші виділяли, мов жабу доїли. Що ж, єдиний спосіб перевірити – подивитися на поведінку лангарнців, потримати в облозі пару седмиць і подивитися, якою вони заспівають. Будуть спокійними, доведеться штурмувати, хвилюватимуться, робитимуть дурниці, отже, довго не витримають. Варіант не найкращий. Проте дощі все одно таки йдуть, що й заморський звір-коркодил втопиться, не кажучи вже про латників. А коркодил, кажуть, у воді, як у палатах мешкає, і, судячи з назви, з корку зроблений. Дощі на цій клятій півночі, як почнуться, то дюжину днів з хати носа не кажи. Так чи інакше доведеться чекати, поки припинить лити на голову і підсохнуть калюжі. За цей час необхідно побудувати нові обложні машини – тарани, драбини й вежі, для створення яких не потрібні інженери, яких у Нгарі з роду віку не водилось, а союзники не зметикували привезти. Навіть якщо вдасться їх споро зібрати, поки сонце не висушить землю, штурми не поновити. В тій багнюці навіть облогилась нічим не зараджувала. Благослови майорам, щоб пагорб, де розташувався табір, не уплив у яку безодню. Герцог таки заворушився. Кулат наодинці прийняв посланця, який виявився одним із сотників розбитої нгарської кавалерії. Добре хоч повідомили першого його. Пропозиція лангарнського володаря у першу чергу здивувала – виміняти полонених на хліб. Першим бажанням барона було послати герцога до усіх восьминогих жаб. А розумно вчинив клятий Айтест стрибати по землі голові його посланця окремо від тулуба, якби це був невірний слуга самого Кулата. Коли ж барон вислухав обіцянку лангарнського правителя, в разі відмови від його пропозиції для підняття бойового духу атакуючих повісити всіх полонених перед мурами на гаках, він не зміг стримати лайки. Доведеться погоджуватися, тим більше, що його люди,
Це його люди, які в разі викупу стануть ще вірнішими. Оборона почала на самому краю свідомості визрівати думка, проте герцог і тут його випередив. Отруїти лангарнців не вдасться. Вони віддадуть половину полонених і візьмуть половину возів з провіантом на їх вибір. З цих возів нагодують полонених і тоді їх поміняють на другу половину провізії. Схоже, Айтест ніяких хитрощів не замислює. Що ж доведеться робити простий обмін і користуватися надалі тільки своїми силами? Тим більше хліба просили не так і багато. Один віз за півтора десятки полонених, тільки з умовою, що ті не воюватимуть. Можна й пообіцяти, хто ж проконтролює. Та навіть якщо Айтест і дізнається, то що зможе вдіяти? Цього ж дня обмін і відбувся за запропонованою лангарнцями схемою. Ніяких хитрощів справді ніхто не замислював. З полонених нгарців, яких звільняли, взяли слово, що ті не піднімуть більше зброї проти захисників міста у цій битві, крім як з метою захисту, для підкріплення жданного слова, відрубали всім великий палець на правій руці. Хто перед тим зізнався, що шульга рубали на лівій. Хто не хотів давати чесного слова, а точніше залишатися без пальця, міг відмовитися. В такому разі він не підпадав під угоду про викуп, отже втрачав статус військовополоненого і відповідно перетворювався на злочинця, який прийшов у чужі землі зі зброєю і ворожими намірами. Такі негайно підлягали публічній страті перед міськими мурами. Нагарці довели, що вони народ чесний і всі як один дали чесне слово. Одразу ж Кулак провів бесіду зі звільненими, вигнавши усіх зайвих подалі. Навіть тисячнику довелося зникнути, барон всім своїм життям заслужив славу людини жорсткої та суворої, а подекуди незаслуженої жорсткої. Його світлість залишився задоволений розмовою, його піддані уповні усвідомили свої помилки і пообіцяли виправити наслідки своєї провини. Безумовно, в бій їх Кулат не пускатиме, а Айтест мимоволі зробив йому послугу. Нехай поки вчаться володіти зброєю іншою рукою і виконують, що необхідно. Ці точно не поляжуть в битві за Лангарн. Обложені машини, навіть найпростіші, виявилися далеко не так просто конструювати. І якщо зі штурмовими драбинами сяк-так упоралися, завдяки трьом колишнім теслям, які стали солдатами Кулата, то з іншими склалась критична ситуація. Ті, хто присвятив своє життя або тільки мечу, або раніше ралу чи мотиці, годилися зараз тільки для того, аби валити дерева і збивати цвяхами докупи дерев'яні деталі. І те вони робили гірше, ніж підкована риба воза тягала. Тільки з одними драбинами годі й сподіватися взяти ворожу фортецю. Врятував нагарський військо Фандбар, маг третього рівня, емісар імператора Циулота у нгарських землях, який був людиною освіченою, як і більшість чародіїв, та колись вивчав механіку. Здається, він найрозумніша людина з усіх сальців. Тисячник, прекрасний служака і такий-сякий непоганий тактик, не більше. Маг з шести був би справді розумним, якби не вважав себе найрозумнішим у всіх двох яартах. Так чи інакше, за 2,5 тижні чародій з теслями за допомогою усіх, хто міг видатись корисним, спромоглися побувати кілька не надто приємних подарунків для Айтеста. Брас нарешті зміг зупинитися і озирнутися. Він замикався у своїх покоях, поволі знищуючи лангарнські запаси Елю, і думав. Як тільки він окинув поглядом усе, що сталося з ним за неповних 3 седмиці, голова враз запаморочилася, мов він їхав на біговому пардусі 3 дні та 2 ночі крізь складну і заплутану місцевість, причому сидячи весь час обличчям назад. А бігові пардуси, яких тримають в шиньєй, він чув набагато швидше за своїх диких родичів. Хоч життя у другого вроді було насиченим і не позбавленим пригод, приємних і ні, та й за свій вік встиг він поподорожувати все одно. Це дрібниці у зрівнянні з останніми днями. Як він не збожеволів від такої круговерті? Тільки милістю Верховного Батька. Хоча він не збожеволів? Тоді як же класифікувати стан його свідомості там, у глибинах? Це ще гірше за безглуздя. Дякувати Богу, він все-таки повернувся до нормального стану. Здавалося, сиділи вони з дядьком на раді старших кілька століть тому. Відтоді стільки часу пройшло. Все вже замолилося і затмарилося сивою давниною. І так нещодавно це відбувалось кожна мить цих страшних днів. От вона, під рукою, палає в серці нестерпним болем.
Тільки зараз, мов армія страшного завойовника, почало приходити усвідомлення того, що сталося. Ні, краще б він там лишився, в глибині, де страшна трагедія варта була лише мимовільного помислу, з пустої цікавості, але виявилася б недостойною викликати страждання, в тому світі щасливіше життя. Але не для нього. Проте його вивели звідти і не просто заради забави, отже, справді, обов'язки ніхто не скасовував, а тільки додав не одну купу. Тепер він володар, правитель майже схилудер, тільки ще не офіційний. Але обов'язки перед своїм родом він має виконувати. Можуть недолугі та недалекоглядні зауважити, що об'єкт виконання обов'язків припинив існування. Проте це нахабна брехня і перекручене трактування фактів. Найперше, він, Браст Ерт Акград, некоронований владика Онтодру Синьої Гори, мусить покарати тих, хто посягнув на саме існування його роду, а потім він має відновити Онтодр. Раптово думки Драрта пішли дещо іншим, ретроградним шляхом. Блискавкою розум прошила думка, як же так сталося, що його рід так низько пав, дійшов до того, що його майже знищено. Легко винуватити в цьому когось іншого. Але ж саме так вони і чинили останні століття. Браст, мов, за одну мить став зрячим, живучи до того у суцільній темряві. Як раніше вони цього не розуміли? До тієї страшної війни, братовбивчої війни, і Хонтодер не сильно поступалося двом іншим. Вони процвітали, розвивались, жили. Потім битви, їх наслідки, і все ще досить могутній рід змушений шукати нового прихистку. З того часу починається згасання, поступове, але невпинне. Перша спроба побудувати свій Онтодер від початку була приречена на невдачу, що війна побратимів і довела, а населення зменшувалося. Потім Межові гори і врешті Синя гора. Потім повстання одного дядька проти діда і старшого дядька, громадянська війна. І на довершення напад демонських слуг. Закономірне завершення довгого шляху в Пріру. Як же так сталося? Відповідь безсумнівно схована у свідомості, менталітеті та політичній культурі. Хоча чому схована? Все на поверхні, тільки варто придивитися, якщо ти не сліпець. Але скільки ж невидящих навколо, а вони перші з них. Чому ж та війна так змінила їх рід? Після неї спрямування свідомості перейшло на минуле. Ностальгія затопила суспільство. Вони тільки й думали, як добре було до війни. Поволі з тим, як ішли з життя свідки їхньої могутності, та діти й онуки свідків, основна ідея дещо модифікувалася. Як нещадно доля вчинила з ними. Це вони такі погані, винні у тому, що ми такі хороші, наразі так погано живемо. Одні тільки жалі за втраченим, страждання по забраному в них щастю. Звинувачення вже здебільшого неіснуючих ворогів у всіх своїх теперішніх бідах. Колективну свідомість роду замкнуло в цьому страшному колі, з якого вони не змогли вибратись протягом 7000 років. Неймовірний жах відкриття вражав. Вінцем згасання роду став прихід до Синьої гори. Тут вони навіть не почали будувати справжній Онтодер, припинивши бути з тим самим справжніми Драртами. Замість Онтодру вони створили кілька десятків будівель коло центральної брами, і ті по війні полишили декілька приміщень на поверхні гори, і все. Цілком забились під землю, мов миші. Ні, миші з нір вилазять і бігають, повертаючись туди лише у разі небезпеки. Вони ж підсвідомо постійно почували себе незахищеними, тож як кроти позирвалися під камінь, не кажучи звідти носа, і поступово вимираючи. Так, драрти не люблять багато сонячного світла, та воно все одно потрібне. Волосся з вусами вкриває найуразливіші ділянки шкіри, все інше теж трохи поросле волоссям, а точніше хутром, мов трохи більше, як у людей, і зверху одяг. Онтодер же це, коли гора перетворюється на одну напівживу будівлю. На схилах вирізаються кімнати, оздоблюються ззовні і всередині. І далі кому як треба, йдуть у глиб гори, зазвичай на кілька світлиць. Там же поряд з житлом кожного, на терасах є можливість вирощувати рослини. Частину схилів прилаштовують під пасовиська. Ближче до середини гори розташовані тільки шахти, майстерні, сховища, інші службові приміщення. Коли будь-хто дивиться на таке диво, то його проймає ледь не побожний, святобливий трепет.
А самі власники і будівничі такого усвідомлюють свої сили, могутність, поважають себе і вірять у себе. Коли ж сидиш у норі, боячись висунути носа, навіть коли ніхто не збирається відкусити його, ти приречений на згасання, як згасає шматочок золи, винятої з ватри. Браст вирішив поділитися своїми міркуваннями з Ілтаром. Знайшов він його ледь-ледь сильно заклопотаного, що здавалося неймовірним. Тим не менше, Ашораб Галіт вислухав характерника і відповів, що іридентизм, звісно, корисний, якщо користуватися ним адекватно, що неможливо, коли приймаєш засоби, які одурманюють розум. «Ілтар, як же я так сталося, що ми дійшли до цього?» – питав Драрт, намагаючись поменше видихати ротом, хоча Сур і так відійшов на 3 кроки від звичної дистанції у 2. «Причини того варто шукати у війні свідомості, світогляді та світосприйнятті, які вона змінила. Логіку процесу допоможе зрозуміти теорія синергетики, яка стверджує, що в період поліфуркації навіть незначні флуктуації справляють значний вплив на те, як атрактор стане домінуючим. Які події стали вирішальними флуктуаціями? Мої знання про ваш рід у братовбивчій війні занадто обмежені, щоб давати відповідь на таке питання, яке потребує глибоких і серйозних досліджень. Тож Елст знайшов корисну справу, якою зможе себе зайняти кілька найближчих років, думай. Брас стояв і робив те, що йому порадив Ашораб Галіт. З почутого монологу він зрозумів хіба що половину. В розумі засіла думка, що Сур знає набагато більше, ніж сказав. Проте повідати не захотів, хоча за зовнішнім виглядом мармурової статуї і те легше зрозуміти, що у неї діється всередині, ніж у Сура, який, до речі, вже залишив Драрта одно. На диво слова Ілтара все-таки подіяли на спадкоємця престолу. Потроху він пив менш. За 2 дні по розмові до нього раптово, мов грім, прийшло розуміння того, що він мусить робити. Наразі він повинен воювати проти сальців, тангарців, за спинами яких сховалися і причаїлися справжні вороги, до яких і треба дотягнутися. Це не вдасться, якщо у простих солдатів сил для перемоги забракне. Потім, що ж, потім треба йти з Ілтаром, хоча один Бог всемогутній і всезнаючий відає мотиви та цілі того. Проте прекрасно буде, якщо він, Браст, спроможеться спонукати Ашораб Галіта провідати організатора нещодавніх подій. Занадто сподіватися на таке не варто, але раптом пощастить. Айтест використовував подаровані йому тижні для укріплення оборони. Зовнішні фортифікації перевірили ще раз на широкій і прямій дорозі, яка веде від західного барбакану до західних воріт дитинця, накопали вовчих ям і прикрили бруком. Розібрали будинки, що стояли ближче, ніж на 50 кроків від мурів цитаделі. І головне – тренували ополченців. Зрозуміло, що ні за 2 сідниці, ні за 2 місяці з ремісників та орочів солдатів не зробиш. Проте можна навчити, як тримати спис, сокиру, ослоп, дозволену простолюду зброю, а також як стояти в строю. І це радує. Ослоп – дробляча зброя у вигляді металевого наверша на дерев'яному руків'ї. Ілтар дуже багато часу проводив у книгозбірні Лангарна разом з Ідхортом. Знайшов кілька цікавих і древніх манускриптів, яких Суру не доводилося бачити. Тож він із великим зацікавленням їх прочитав. Розпорядник бібліотеки дуже високий для людей, але неймовірно низький поряд із Суром, худий книжник зазвичай трохи горбився. Цілковито лиса голова, м'які риси обличчя, допитливий проникливий погляд сірих очей. А Шораб Галіт помітив раніше, що той хоче запитати про важливе. Мах зважився на 4-й день вимушеного перемир'я. «Преподобний отче, я хотів вас попросити допомогти мені». Сурник, кліпаючи, дивився на книжника, чи не на нього. Ідхорту здалося, від нього не відриває погляду мармурова статуя. Чоловік зібрався з думками і продовжив. «Я близько року тому знайшов у вірених мені володіннях один рукопис, який я досі не зміг розшифрувати. Може, ви змогли б мені допомогти? Я хоч і знаю в тій чи іншій мірі всі мови, якими спілкуються найбільше народи Яарту, зрозуміти я зміг не більше, ніж дитина у Святому Писанні.
Що ж, подивимось. Гадаю, це виявиться цікавим і для мене. 2 дні та півночі знадобилося ученим мужам для розуміння одного клаптику пергаменту, в якому писали з використанням символів новоірландської мови. Проте слова брались із найрізноманітніших мов та оговірок, що й модифікувалися хаотичним способом. Новоірландська мова – дуже спрощений варіант іхто, яку використовували деякі народи людей, від чого майже всі відмовились внаслідок надто великої складності мови. Зараз нею послуговуються тільки чародії. В результаті вийшов такий неоковирний переклад, неоковирний через ще більшу незграбність і заплутаність оригіналу. Три безумці зібрались, собі на славу, іншим на заздрість хотіли, собі на горе, іншим на радість вчинили. Смерть дерев'яну привести змогли, на погибель роду усьому. Коли схаменулись, до мудрих пішли допомоги шукати. Древні колоду ту розкололи, та й три шматки сховали стріли. Одна на півночі, де дерево синє росте, для червів недоступна висить. І знайдена буде чужими для них, і взята під хмарами, над ведмедем, що в небі летить. «Дерев'яна смерть», – задумливо проказав Відхорт. «Схоже, я розумію, що мається на увазі». Ілтар із непідробним зацікавленням дивився на чоловіка, чи то тільки так здавалось. Мовчав. «Дерев'яна смерть, можливо, Ар-Куарет? Звідки вам ця назва відома?» Книжнику подумалось, що вдалося здивувати Сура. «Я чув про це, хоча відаю надто мало. Фактично тільки те, що до цього мав стосунок Карантій. Верховний архімаг, великий гросмейстер», – ледь чутно прошепотів Ілтар. Ідхорд питально поглянув на чаклуна, але не дочекавшись жодного слова, вирішив, що йому здалось, повів далі. Цей Ар-Куарет був настільки страшним артефактом, що міг знищити обидва Яарти, тому почалась війна. Це відбувалося близько 3000 років тому. Більше. Перепрошую, що більше? 3200 років тому. Що вам ще відомо? Очі чаклуна гострі й прищурені. Попри мою цікавість, історію, на жаль, нічого. І це при тому, що ви належите до найосвіченіших з-поміж вашого виду. Та це й не дивно, вам притаманно забувати своє минуле і змінювати його до невпізнанності. Я б із вами не погодився, преподобний отче. Ілтара така заява розвеселила. Карантій був одним із найстрашніших представників людського роду. Ним лякали не тільки дітей, а й дорослих. Він страшний, кровожерливий і злий чародій. Планував захопити владу над усіма вільними народами і доскону правити ними, проливаючи ріки крові й сліз. Але доблесні сили світла перемогли його та врятували увесь світ, чи не так? Під кінець репліки від веселощів Сура не лишилося і згадки. Він випромінював гіркий сарказм. Якщо прибрати патетику, то недалеко від правди. Яка у кожного своя. Ви, та є все-таки, розумна людина. Це видно, до речі, із слів про патетику. Проте, якщо дивитися на справжні події, то загальновідома версія виявиться вкрай далекою від істини. Ваші пращури старанно попрацювали над історією. Чому ж ви вважаєте, що знаєте істину? Ілтар гмикнув. Просто я знаю багато осіб, не тільки свідків тих подій, а й безпосередніх учасників, причому найвищого рівня. Перепрошую, знітився Ідхорд, я вперше спілкуюся з Вірлінгом, тому постійно забуваю, хто ви. Прошу вас повідати мені про Ар-Куарет, все вам відоме. Все відоме не вийде, бо це надто довго, але загальний ескіз я вам намалюю. Проте спершу пропоную обмислити деякі темні моменти рукопису. Саме так, зрадів Відхорт і почав навіть ледь підстрибувати на місці від збудження і радості, які охоплювали його завжди, коли він приступався до роботи з чимось надзвичайно цікавим. Одразу ж книжник поринув з головою в роботу. Три безумця – це найімовірніше карантій з двома помічниками. Саме вони і створили Ар-Куарет. Він не тримав помічників. Зовсім. Твердо проказав Ілтар. Безумцями тут названо трьох найкращих, найсильніших і наймогутніших людських магів того часу.
Карантій та ще двоє. А Шораб Галіт чи то не забажав називати їх імена, чи не знав. Зрозуміло, так, древні та мудрі – це одне і те саме, чи різне? Я вважаю одне. І це швидше за все якісь старші раси. Ітхорд, побачивши ствердний кивок голови, вів далі. Питання в тому, що таке колода і стріла, до речі, якої форми був аркуарет? Дошка. Звичайна дерев'яна дошка. Майже квадратна за формою. На мою думку, в тексті «Дерев'яна смерть», «Колода і стріла» – це тотожні поняття. Сміливе припущення, бо цілком можливо інакше. Наймовірніше основною характеристикою є дерев'яний, якими є всі три предмети. Такі манускрипти, як цей, вільно допускають тотожності за такими аналогіями, тим більше у тексті не згадується жоден інший предмет. Можливо, невпевнено протягнув книжник. А дошку ту на три частини розбили? Не знаю. Миттєво без роздумань або пауз відказав Ілтар. Але досить із цим, будуть інші вірогідні версії, тоді можна переглядати і цю. Поки ж приймемо її. Для мене поки незрозумілим лишаються останні 5 рядків, що за дерево синє. Не схоже, що це просто рослина синього кольору. Можливо, назва якоїсь місцевості в перекладі. Хоча я не пригадаю такої. Синє дерево. Або образно дерево. Зрозумів, радо вигукнув Вітхорд. Дерево – це древо землі, гора, синя гора. Чаклун захитав головою. Так і є, все правильно. Отже, одна з частин аркуарет, як ми вирішили, знаходиться десь неподалік. До речі, продовження манускрипту є? Я почав шукати одразу по тому, як знайшов цей пергамент. Марно. Проте це не означає, що продовження не існує. Продовження є однозначно. Тільки тут його нема сенсу шукати. Воно знаходиться там, де знаходяться інші частини, що підтверджує правильність елстового трактування синього дерева. Це ваша здогадка? Так, а Шораб Галіт не заперечував. Але повірте мені, та Ітхорд, вона адекватна дійсності. Далі можна здогадатися, що уламок артефакту сховали десь високо, можливо, у горах. Наймовірніше, тільки не зрозуміти, чи це сама синя гора, а чи межові гори. А черви не можуть бути вказівкою? Чаклун знизав плечима. Вам краще знати, ви ж тут живете. Нічого не спадає на думку, і хто такі чужі, і чужі для кого? Як на мене, то важливішим є ведмідь. Але давненько я не бачив крилатих ведмедів. А ви в катапульту його заряджайте, в катапульту, підтримав жар Ітхорд. Репліка більш достойна бразда Ерт Аград. Ілтар вже не посміхався. Книжник знизав плечима. Швидше за все, це якась скеля, схожа на ведмедя, і це, мабуть, у Межових горах. Що підтверджується постійною наявністю хмар у тих горах. Але перевіряти це, ой, як довго і складно. Тож, слухайте. 12. Епоха братерства. Літа 4015-го, місяця 5-го, дня 3-го. Башта чародіїв під Ніорратом. У світлиці, що займала увесь останній поверх вежі, панував безлад, не соромлячись поглядів суворих і холодних зірок, які невблаганно дивилися крізь скляний купол. Обсерваторія в лабораторії таких господарів є необхідним елементом. Більш того, безлад не соромився навіть однієї живої істоти, яка розгулювала залою, уважно дивлячись собі під ноги, аби не наступити на матеріальне втілення безсоромного безладу. Попри те, що думки Дералада Сурів знаходились надто далеко, напружено працюючи, вишукані чоботи, які більше заслуговували на кваліфікацію витвір мистецтва, не наступили ні на що, крім підлоги. Саннарн інтоет алтрен Ніорат чекав, а розум його працював. Було над чим. І більшість дум далекі від веселих або приємних. Тих, хто бачив правителя Сурів уперше, до втрати можливості говорити вражала його краса. 5 ліктів, 2 долоні, 3 пальці, висота, тонка гнучка статура, при цьому налита неймовірною силою. Довге трикутне точене обличчя з гострими рисами, мов виточене з мармуру, високий лоб, орлиний тонкий ніс, густі, проте не широкі брови справжнього сура. Біля носа загинались донизу, але не з'єднувались, далі хвилею піднімались, потім над кутиками очей йшли вниз і нарешті до середини скроні злітали вгору,
Жодна волосина не наважувалась вибитись із виточеної лінії. Шкіра своєю білизною змушує засоромитись і молоко, і сніг. Цей благородний білий колір не мав нічого спільного з блідістю, яка зазвичай наповнена рожевим. І очі. Очі просто велетенські, глибокі-глибокі дихали силою і впевненістю. Нескінчену і бездонну смарагдову зелень укривали густою сіткою вічності тонюсінькі отруйно-фіолетові блискав. Такі очі є символом надзвичайної могутності, проте і відповідальності їх власника. Темно-темно-чорне волосся, ідеально рівне, густе, вільно розсипалось на плечах і спині. Його притримувала важка подвійна корона з високими різними зубцями вгору і короткими вниз. Зазвичай Саннар носив одну з корон і лише у важливих ситуаціях одягав обидві. Одна відлита зі срібної сталі і обсипана чорними діамантами, найменше розміром з ніготь великого пальця руки. Друга ж викована з темно-чорного металу, який тьмяно поблискував і прикрашали її вже білі діаманти. Обидва вироби покривали таке майстерне різьблення, що здавалося нереальним. Сур був одягнений у чорні, цупкі та м'які зручні для бою штани, застромлені за халяви чобіт, прекрасний волотієр середньої довжини з майже 1500 кілець. З поля бою, де він виглядав роздягненим поряд з правителями інших вірлінгів у обладунках Ахтерат, він одразу з'явився у вежі та не встигло сонце схилитися до заходу ще на два пальці, покликав тих, з ким тільки-но стояв у раті плече до плеча. З плече Саннарна звисав важелезний білий плащ, вишитий сріблом. Чаклун чекав, не припиняючи ходити покою. Раптом він зупинився і невловимим рухом розвернувся до одного з віком. Замить там розгорнувся вихід порталу, переливаючись різними кольорами з домінуванням зеленого, з якого вийшла прекрасна жінка, поряд з якою краса короля вже не здавалася такою неймовірною. Портал зник. Ласу мудріше, як завжди, неможливо застати зненацька. Привідно і тепло посміхнулася прибула. Наступного разу я дам Нор таку можливість. Сур повернув посмішку. Наступного разу я дам Нор таку можливість. То Алтрен навіть віддали, хто побудував портал? Це мій обов'язок контролювати все. Я невимовно вдячний Богу за його милість вітати тут вас, Оїхтея Нет Куантелія Нор Най Вайорет, володар колісів. Господь явив нам свою милість, пославши гострий розум Нор нам на допомогу для вирішення нагальних і важливих питань. З такими словами офіційного привітання Дераладі Нор Елантів Дералад Сурів виконав дуже складний алет. І я хвалю Бога за нагоду долучитися до вашої безмежної мудрості та досвіду. О Саннар Інтоет Алтрен Ніорат. З цим вітанням вона повторила жест Сура, тільки доторкалась до лоба, а не корони, оскільки її лишилась у Найвеорет. Обидва рухи були вивірені з філігранною точністю до відстані у волосину. Донька Айл Кантафа заслужено вважалась однією з найкрасивіших жінок Єарту, випереджаючи багатьох сурів та нарані, що для знаючих вже каже багато про що. Тонкий-притонкий і гнучкий стан, важкі й круті стегна, високі перса. З маленької прекрасної голівки до талії спадав густенний водоспад хвилястого світлого з легким зеленуватим відтінком волосся. Яскраві зелені очі горіли і разом з тим дивилися наївно і невинно, що миттєво полонило майже всіх чоловіків, які мали необережність дивитися на неї і вже не відпускало. Легкий довгий повітряний бхантоїл тільки підкреслював красу. Багато шарів прекрасної тонкої тканини, м'якість якої змусить згоріти від сорому найкращий шовк, цілком покривала майстерна вишивка. Цей одяг важко зрозумілого крою цілковито ховав фігуру, проте перпендикулярно, частково, непостійно кожен рух вихоплював якийсь елемент, деталь. З-під пхантоїлу виглядали тільки чобітки нижче гомілки. Широкі рукави досягали пальців, прекрасна, довга, тонка шия відкривалась погляду. З присутніх тільки вона одна, жінка завжди залишається жінкою, в
встигла переодягнутися і привести себе у порядок після бою, де її захищав обладунок Ахтерат, зроблений для неї батьком. Невдовзі закрутилося ще два портали. Перший, мов скриги, з якого дихнуло морозом, другий жовтувато-піщаного кольору, і повіяло самому. «Ви, як завжди, приходите майже разом», – посміхнувся Саннарн, вітаючи прибулих. «Я вважаю це за Господнє благословення вітати тут вас, Одералат Етелатар Керін Ран Асхаттанар, повелителю зими і снігів, крижаної пустелі та сніжної тундри, владику вічної зими, але такий самий, як і Іхтеї. Це вияв незбаганної Господньої милості бачити тут вас, Одералат Джетарф Альсхесат Інгсарат Ер Архан, повелителю пустель і оазисів, володарю пісків та пустелі смерті». Нарани Джарей привіталися у відповідь. Нарешті з'явився останній з тих, на кого чекав Саннарн. «Я дякую Богу за його безпричинну милість, яка привела сюди вас, о Сартеантел Агарнеот Етсінадал, повелителю океанів та морів, владико хвиль». Вислухавши відповідь, Саннарн повів далі. «Можливо, ще дехто з'явиться, проте я волію розпочати зараз, з Господньою допомогою. Тут присутні всі, без кого ми не могли б вирішувати питання, які нас тут зібрали». З порталу вийшли ардей чаклунства сурів та ардей війни сурів. Зробили належні дерела до алети. «Нехай Господь допомагає вам, о Алтрен, у добрих справах». Саннарн хитнув головою і почав оповідати, задля чого зібрав їх у цій вежі. «Як я вже зазначав, сюди мене кликав ще до нашого бою один добрий знайомий. На жаль, мені не вдалося задовольнити його прохання, хоча я все одно не зміг нічим зарадити. Ні від кого не сховалось це слово мене, але всі також відали, що сури філігранно підбирають кожне слово, яке зривається з їхніх вуст, а Дералат їх знаний як справжній мастер слова. Отже, Саннарн підкреслював, він міг би сам все вирішити, але не захотів. Узрівши, що тут сталося, я негайно покликав вас. Гадаю, всі ви знайомі з Верховним Архімагом та Великим Гросмейстером Карантієм». Саннарн Інтоет махнув рукою кудись вбік, де нікого не було. Для простих очей, які бачили світлицю діаметром кроків із 30, посередині стояв величезний дубовий стіл, заставлений у безпорядку найрізноманітнішими предметами, яких завжди повно у кабінетах магів та алхіміків. Частина їх була розбита або зламана. Ближче до вікон знаходилось ще кілька менших столів, два з яких нещодавно чимось розчавило ущент. То там, то там підлогу вкривали різноманітні уламки і друзки безмірно дорогих речей, нещадно пошкоджених. Чорна кіптява густо вкривала те місце, де в підлогу вгинчувалися сходи з нижніх поверхів. З протилежного від входу боку під вікнами можна було запримітити на долівці ліву людську руку, відірвану вище ліктя, і чомусь ліворуч від неї праву кисть, яка все ще стискала у жмені огризок чародійського посоха. 270-літній, що неймовірно багато для людей, маг Карантій не був присутнім, але тільки для простих очей. Всі ж вірлінги без проблем зрили духа, а точніше істоту в тонкому тілі, що висіла над димчастим тілом, яке переламане лежало поряд з центральним столом. Саме друге тіло викликало набагато більшу цікавість, ніж перше. «Тож, ваша тавтологічність, попрошу повісти нам, що тут сталося. Нам дуже цікаво почути розповідь Елста про безумовно важливі події». Мало хто наважувався називати наймайстернішого і найсильнішого з-поміж людей в усі часи чародія ваша тавтологічність. Саннарн немало спілкувався з цим чоловіком і не відмовляв собі у задоволенні покипкувати з пихи Карантія, який, правда, заслуговував на свої звання, ще не народжувався у Яарті чародій кращий за нього. Проте архімаг був готовий терпіти і не таке, аби тільки хоч іноді долучатися до краєчка знань справді найкращого мага у всьому Яарті. Дералат Сурів махнув рукою Карантію починати і накинув на нього закляття, від якого той став ледь видимим для простих очей.
Це був чоловік на вигляд років 50, худий, жилястий, з непривітним засмаглим обличчям аскета, лівий кутик тонкого рота сильно опускався додолу. Довге чорне волосся лежало, як трапилось, навіть на обличчі. Чорна борода довжиною у долоню, охайна і прекрасно доглянута. Всі присутні прекрасно відали, що Санарн вже усе випитав у чародія і навіть пояснив тому, що і як варто розповідати, але ніхто не запитав про це. Тут зібралися тільки ті, хто такі питання не ставить. Крім того, Чаклун не кривив душею. Йому справді цікаво почути ще раз усе. Дух заговорив глухим голосом, віддалено схожим на Карантієву. Видно, Санарн з якоюсь метою хотів, щоб оповідь прозвучала, а не була передана ментально. «Мені важко говорити про це, але я знаю, що мушу, тож слухайте. О наймудріші, і нехай Господь допоможе вам у вашому рішенні. Ви знаєте, що гуманізм заполонив ледь не весь світ людей. Почала готуватися війна, війна проти інших форм життя, які не мають душ та зроблені не за образом і подобою богів. Проте, на відміну від майже всіх представників мого роду, я відав, чим така війна завершиться. Сьогоднішній день став тому більш ніж красномовним підтвердженням. Я намагався пояснити це правителям людських земель, проте попри мій вплив і владу мене не послухали. Разом з тим я усвідомлював свою відповідальність, яку на мене накладають мої знання. Тож я пішов іншим шляхом з двома колегами. Дух виплюнув останнє слово, якщо таке можливо. Імена, видно, він затявся називати, аби не оскверняти свого рота, якого вже не існувало. Ми – троє найкращих, наймайстерніших чародіїв у всьому Яарді. До цього часу в нашому світі серед роду людського не бувало скільки магів такого рівня. Це вважалося удачею, коли архімаг є таким, як будь-який з обох моїх колег, які майже рівні. Я ж їх далеко переважаю. Мабуть, то Господь давав нам шанс не накоїти непоправного. Карантій, на відміну від більшості людей, притримувався віри вірлінгів, яку ті з силою редукованою теологією дали для людей. За винятком десятка королівств і більшості магів, люди були язичниками. Отож, я вже давно працював над одним проектом, тепер же настав час його завершити. Проте я не міг сам того зробити, тож звернувся по допомогу до, здавалося б, перевірених людей. Дехто з присутніх випустили на обличчя добре відміряне легке здивування. Карантій майже ніколи не зізнавався, що не може чогось. Якщо таке траплялося, то він зціплював зуби і попри всі перешкоди, в першу чергу внутрішні, досягав свого. Я зробив раніше все, що міг сам. Тож над завершенням ми працювали 5 днів і 4 ночі, майже не спали і не їли. Ми намагалися створити зброю проти гуманізму. Карантію вдалося викликати цілу легеньку хвилю здивування. Санарн, який ніколи не соромився ставити питання чи показати, що чогось не знає, сам висловив своє невідання, врятувавши від цього інших правителів. Як мені відомо, гуманізм – це явище парадигмальне. Це спосіб світосприйняття, світорозуміння і пояснення світу, базис для конструкції схем поведінки. Чи Елсту вдалося знайти миттєвий магічний спосіб впливу на свідомість з цілковитою її зміною, а чи рішення полягає в чомусь іншому? Я аналізував проблему протягом 30 років і, здається, знайшов вихід. Зрозуміло, що для безпосередньої зміни свідомості необхідно дуже багато часу і зусиль, тому я вирішив піти опосередкованим шляхом, через астральне тіло, здійснюючи вплив на чуття і почуття. Я проводив досліди більше 20 років, намагаючись показати людині, що вона така мізерна, незначна і слабка, що вона нічого не варта і не може, що повинна знати своє місце. Просто поставити людину перед колосальною могутністю, для якої вона навіть не мураха, не піщинка, а ніщо, або перед ілюзією такої сили. Дух дозволив собі смішок. Коли затятому гуманісту показати якоюсь смішною дрібнотою він є, а ви ж знаєте, наскільки ефективніше можна впливати на чуття астральною магією, то він починає розуміти свою ницість, своє місце, а не вважати себе вищим за Бога. Безумовно, це важко. Треба
треба правильно розрахувати сили і гостроту впливу. Можна зробити з людини цілковито безвільний овоч, хоча з часом це проходить. Отже, сякий такий вихід я знайшов. Проте недоліками його були надзвичайно негнучність і часозатратність. Мені доводилося сидіти не одну уйту, аби знайти підхід до кожного об'єкта. І тому я розробляв півтора десятки років універсальний засіб, який дозволяв би в масових масштабах здійснювати дегуманізацію. І от за 5 днів ми втрьох спромоглися створити арку Уарет. Карандій вказав рукою на дерев'яну дошку з якимись письменами, що лежала на столі неподалік нього. Ми зробили все, тільки не поставили енергонакопичувальні ланцюги заклять. Безумовно, доведеться вливати і свою енергію, проте для дрібних впливів мало б вистачити. Я вирішив спуститися поїсти, за 5 днів, крім води, у моєму шлунку ніхто не ночував. Карантій дуже сумно посміхнувся і гірко зіткнув. Краще б я цього не робив. Вони, гади, виявляється, змовились позбутися мене і за допомогою арку Арет вирішувати свої справи, хоча цей артефакт створився з метою завершити війну і врятувати род людський. Отож, коли я піднявся сходами, вони атакували мене вдвох. Ударом достойних архімагів, яких може бути одна штука за одну одиницю часу, проте недостатнім для верховного архімага і великого гросмейстера. Я відбив їх подвійний потік полум'я, який міг би пропалити наскрізь невелику скелю. Проте й мені довелося нелегко. Намагаючись знайти вихід зі становища, я почав з ними розмовляти, пояснюючи згубність і хибність їх намірів. Я відчував, як вони також збирали силу для удару, проте сподівався, що здоровий глузд переможе. Не переміг. Більш того, вони спромоглися мене здивувати, бо атакували через незав'язаний ні на кого арку Арет. Разом з ними завдав удару і я, запхавши їх у портали вдалекі від Ярту світи. «Куди саме?» – спитала їх Тея, і, побачивши відповідь, розсміялась. Сильно вони, мабуть, здивувались. Відчувається підхід Альтерен Санарна Інтуета. Так, цього навчив мене Альтерен Ніорат. Їм, правда, вдалося розірвати моє закляття, проте це не допомогло, а навпаки. Хоча там їм ні руки, ні посухи не допоможуть. Я ж найперш подумав, що помру. Проте, як бачите, моє грубе тіло до життя непридатне, але й перероджуватися я не попрямував. Аби перевіряли, як працює артефакт. Наймовірніше, це його жарти. Подав голос ардеєт чаклунства Сурі. Добрі жарти, коли я не знаю, що зі мною коїться, і що мені робити. І перевіряти його ніхто не перевіряв. Артефакт же не завершено. Елст каже, арку Арет спрямований проти людей. Поволі у задумі протягнула Іхтея. Хто у тебе був у роду? Раптове питання різануло батогом. Жінка подивилася сталевим поглядом на духа. Здається, дід, ні, прадід був вогтом. Карантій, на якого навіть боялося дивитися багато королів, почав ледь не затинатися. Так я й думала, заспокоївшись, проказала Іхтея. Надзвичайно рідко плоди від таких союзів з'являються, проте якості проявляються неймовірно цікаві. Кров вогтів тебе врятувала. Від чого? Від смерті? Від поразки, твердо мовила жінка. Елст атаки через арку Арет не чекав. Той не зміг би завдати свого удару. І зараз би вони раділи, що змогли перемогти найсильнішого чародія та вирішували свої проблеми за допомогою того артефакту. До речі, стосовно нього, подав голос Дерала Цурі. Узявши в руки дошку, можна вважати за факт, що працює він не цілком адекватно задуманому, а може і цілком неадекватно. Звідки така впевненість? Алтренд його тестували? Ні. Просто висновки на основі сукупності значущих дрібниць. Санар не хотів пояснювати все докладно. Здійсніть на мене вплив через арку Арет, тільки не тестувальний, а середньої потужності. Ми мусимо хоч орієнтовно відати про особливість артефакту. Якщо об'єкт працює неадекватно, для Альтрен це може бути небезпечно, а Леодір не міг допустити, аби щось сталося з його правителем. Якщо творіння рук людських чародіїв може мене знищити, то я не гідний бути Дереладом Сурі та називатися наймайстернішим магом Іарти. Етелатари, прошу ран. Санар не знав, кого прохати.
Наран із скриженим обличчям, яке таким було незмінно, взяв дошку, провів по ній рукою і активізував. З дерева зірвалась хмарка, ніби росинок чи крапельок тьмяного світла, і вдарила в груди Санарна. Той мовчав довго, дуже довго. Але ніхто не переривав мовчанку. В башті зібралися тільки найдостойніші. Об'єкт і справді налаштований винятково проти людської форми життя. Але також він не володіє задуманими властивостями. Я зумів вичленити вплив на тонке тіло з інтенцією розірвати його зв'язки з тілом грубим, а також руйнівні посили проти грубого тіла, класифікувати які мені не вдалося. Як ви помітили, тонке тіло Карантія має більш вогтських характеристик, аніж його грубе тіло. Лише цим я можу пояснити, що грубе тіло чародія піддалось деструктивному впливові, натомість тонке тіло ледь не більше прив'язалось до грубого. Унікальний випадок. Справді унікальний, заговорив Асартеан. Тільки останнє пояснення слабо обґрунтоване. Я й не заперечую цього, запропонуйте більш вірогідне. Провести ще кілька дослідів, можна і з використанням мене як об'єкта. Польові дослідження більше нічого не дадуть, впевнено відказав Санарн, хитаючи головою. Я витиснув із них максимально можливе. Для подальшого вивчення потрібна довготривала ґрунтовна робота, яка буде проведена, але потім. Візьмемо за базові припущення наявну в нас інформацію. Ми маємо вирішити майбутню долю артефакту і його творця. Почнемо з першого і важливішого. Було ясно видно, Карантію не надто приємно слухати розмову у такому руслі. Проте він мовчав, розуміючи, що наразі нічим зарадити не може. Тим більше, що він таке заслужив. Хоча ні, вони намагаються виправити накоєні ним помилки. Нема чого довго думати, віддати людям і все. Це творіння їх раси, нам воно зашкодити не на силі. Хай самі розбираються зі своїми проблемами. Нам взагалі не варто було втручатися. А чи знаєте ви, Санарн відповів не роздумуючи, що станеться, якщо посадити в одну яму дюжину койотів, замкнути на седмицю і не годувати? Не знаєте? Та я відповім. У чистім приміщенні лишиться одна тварина, яка потім сама і себе згризе. Розумні так чи інакше мають нести відповідальність за дурнів. За несповна розуму божевільних влучніше сказати, зауважив Джетар. Дякую, згоден за несповна розуму. Не нам, найнижчим слугам, нарікати на рішення Бога. Він і так занадто милостивий до нас. Якщо накреслено нам жити в Яарті з людьми, то ми не можемо зараз віддати їм Аркуарет. Крім того, у них нема зараз тих, з ким можна вести справи. Якби Карантій лишився у, скажімо так, своєму попередньому стані, питання б не стояло. Він один з найадекватніших людей, яких я знав, може за кілька десятків років. По завершенню війни, коли Рада Чародіїв відновить нормальну роботу, цей варіант і стане реальним, але не раніше. Ви вчасно згадали про війну. Сьогодні тільки початок, і гуманізм затопив усі людські королівства і міста. Буде вирішуватися питання, кому жити під небом Б'ягарта, а кому зникнути. До наших рук потрапила зброя саме проти людей, тож у нас не повинно виникати вагань стосовно долі артефакту. Зрозуміти, як краще з ним працювати, і в бій. Всі голови повернулися до Санарна. Сьогодні майже кожен з присутніх загубив частину свого суспільства, що для вірлінгів не легше, ніж губити руку чи ногу. Від Сура залежало, чи буде такий варіант ухвалено чи відхилено. Причому в обох випадках міг бути консенсус. Санарн мовчав довго, потім заговорив. Голос його ні за краплю не змінився. Проте досвідчений слухач міг зрозуміти, як Суру неймовірно важко. Складно відповідати на таку пропозицію. Але попри все, ви маєте розуміти, що для мене це такий самий страшний день, як і для вас. Тільки робити таке не можна. Ми не месники, яким кров близьких затоплює очі, які проливають ще більше крові. Нам не потрібно знищення хоч когось. Санарн зітхнув. Я візьму активну участь у бойових діях, а ви знаєте, що це значить. Проте Аркуарет не дозволю застосовувати у війні. Чекайте, я зараз все обґрунтую. Вирішення все одно прийматиметься у дискурсі. Проблема перша. Ми не знаємо, як діє Аркуарет. А раптом він замість дегуманізувати або просто вбити,
перетворить людей на духів, які будуть прив'язані до своїх знищених тіл протягом наступних багатьох тисяч років. Далі більшість битв відбудеться у вигляді облог і штурмів фортець та міст. Не вам нагадувати норми, дані нам Господом, які ми дотримуємо. Беззбройні, старі, жінки і діти не повинні гинути в боях. Воїни завжди гинули у війнах і будуть гинути, це їх професія, але не мирне населення. Якщо ж арку арет використовуватиметься в умовах вуличної битви чи навіть штурму, хто поручиться, що удар накриє виключно солдатів? І останнє. Ніхто не відає, як поводитиметься артефакт, якщо ми запустимо його на повну потужність. Що якщо піде незворотня реакція і буде знищена цілковито вся людська форма життя в Єарті? Як майстер теоретичної магії, кажу вам, така альтернатива цілком реальна. Не забувайте, арку арет створено людськими руками. Повисло мовчання. Витримавши паузу і переконавшись, що Сур не продовжуватиме, Асартеан прорік. Що ж, Альтрен, представте свою пропозицію, це зекономить час, ми слухаємо. Всі присутні знали один одного не одну тисячу років і достеменно вивчили звички кожного. Якщо Дерела Цурів одразу критикує всі пропоновані альтернативи, значить він уже все продумав і вирішив. Інакше б він дотримувався процедури мозкового штурму. Крім того, Сур давав співрозмінникам зрозуміти, всі запропоновані варіанти він раніше докладно продумав і відкинув. Дякую. Хоча поспішати нам нема куди, це питання термінове. На мою думку, варто у найближчий час дослідити артефакт. Доручимо цю справу Ірн Аліадіру, і нехай кожен з вас надасть по два мага-теоретика. Гадаю, кількох місяців вистачить. Потім же ми знову зберемося і розділимо арку арет на три частини. Сховаємо їх у ключових позиціях. Таким чином ми поєднаємо переваги обох озвучених вами схем. Оскільки артефакт зроблено людьми і проти людей, то ми не можемо забирати його собі для користування. Я так розумію, творець даного об'єкту не планував використання його нами проти людського роду. Санарм питально подивився на Карантія, дочекався ствердного кивку і продовжив. Крім того, я знаю, що настане час, коли Аль-Куарет стане вкрай потрібний. Куди вже гірше, гучніше, ніж йому хотілося, проказав Ардейт війни. Правитель Сурів відреагував на нечемність інакше, ніж зазвичай. Буде. І тоді ми знатимемо вже характер об'єкту, а люди будуть усвідомлювати хоч частково його небезпечність. Наразі ж ми не зможемо використати арку арет навіть для тиску, ніхто не повірить. Ірн Ієнтаїр, Ірн Аліадір. Погляд їх правителя пронизав Сурів, як стріла з балісти. Ви зрозуміли мої розпорядження. Санарн сам відкрив для них портал, і вони зникли. Для чистоти експерименту наша подальша розмова залишиться винятково між нами. Отож, останній, найвагоміший і основний аргумент. Випадок з Карантієм і його творінням не є простим. Я відаю, що тут все набагато глибше, ніж здається на перший погляд, але поки не бачу. Тому арку арет, дві його частини, окремо будуть розміщені в землях людей. Ми дамо їм підказки і можливість добути артефакт. Проте охорона стоятиме сильна. Мені надзвичайно цікаво, хто візьме уламки дошки. Така собі пастка, мишоловка, капкан на невідому звіринку. А щоб нічого страшного не сталося, третя частина відправиться на зберігання Інг Дерладу Джетарфу, Альс Хесату. Ключ для реконструкції об'єкту – Ран Етелатару Керіну. Я ж один буду відати, що де знаходиться, і з великою цікавістю чекати. Санарн посміхнувся ледь хижою посмішкою, жартома. Проте я вас занадто затримав, навіть мені необхідно відпочити. Нехай хранить вас Господь, а життя ваше стане піснею хвали йому. З Карантієм у покарання ми зробимо таке. Коли Ітхорт отямився, вже пізня ніч оповила Ойкумену своїми відроджувальними крилами. Ілтар розповідав, розповідав, потім добре зосередино зупинився і пішов. Проте розповідь його не припинилась, а продовжилася в якомусь захмареному вигляді. Сур не вказав, хто пропонував які альтернативи, а це цікаво дізнатися. І що зробили з Карантієм? Спитати Чаклуна? Не варто Ітхорту здалося, він помічав,
як важко дається розповідь Вірлінгу, а це значить, що йому невимовно тяжко розповідати. Чому? Не варто ставити всі ці питання, вирішив книжник. Не може ще більше турбувати істоту. Він і так оповів таке, що Ідхорд погодився за це заплатити однією рукою або оком. І навіть дякувати, мабуть, не потрібно. Раптом Сур шкодує, що виказав забагато. Не будемо турбувати його, а краще спробуємо чимось хорошим віддячити. Ідхорд зауважив, що зрозумів він далеко не все сказане. Тільки невелика частина розмови виявилася доступною для його сприйняття. Інше він просто не почув або не збагнув. Схоже, дералади грали для нього виставу, і саме свідком її він став. Проте не звернув увагу Мах на те, що почув призначене тільки для п'яти пар вух. Не виникло у нього здивування, чому вуха Карантія не враховувались. Занадто шокувало почути чоловіка, аби сфокусуватися на таких важливих, але дрібницях. І не відав учений муж, що почув навіть таке, чого не знав сам оповідач. І тим більше не відав книжник, що ціна за знання виявиться вищою, ніж він погодився б. Домінік де Іллад. Древній руйнівник. Додаток перший. Трактат про форми життя і раси, що населяють світ Яард, про землі їх мешкання та про їх світобачення, віри, ментальності, а також про влаштування їх суспільств, наявні соціальні норми, політичні системи і державні форми, укладений мандрівником, географом та філософом Джареєм Аас Корибаєм К'єр-Сарад-ер-Архан. Яард населяє багато різноманітних форм життя веларів. Я побував не в одній землі, немало бачив своїми очима, інше ж переповім з почутого. В трактаті коротко описуються основні раси Яарту, оскільки докладна оповідь про усіх займе безліч часу. Отож, форми життя та раси, які населяють Яард – сури, джареї, нарани, еланти – усі зазначені належать до культури вірлінгів. Вогти, драрти, тандейнейдрії, чатаради, аталасці, сартуни, мохрони – Іхти на Нангатару – люди. Культура вірлінгів. Дуже високі, тонкі. Будова скелету сильно відрізняється від інших форм життя. Сила м'язів, як і міцність кісток, вельми значні. Довге пряме волосся, надзвичайно великі очі. Фізична різниця між чоловіками та жінками незначна. Найкраще працюють з магією. Сури з ростом вище 5 ліктів та 1,5 долоні, шкіра абсолютно біла, очі довжиною більше 4 пальців, висотою більше 2, позбавлені зіниць. Нарани – діти вічної зими, жителі сніжної тундри та крижаної пустелі, зріст 5 ліктів, шкіра сніжно-біла, крижані очі довжиною 4 пальці, висотою 2, волосся та нігті крижаного кольору. Температура тіла трохи вища за рівень замерзання води. Джареї – жителі пустелі смерті, володарі пісків, зріст 5 ліктів, шкіра біла з легким пісочним відтінком, піщані очі довжиною 4 пальці, висотою 2. Еланти – зріст менше 5 ліктів, очі довжиною 3,5 і висотою 2 пальці. Нор-еланти – шкіра біла із зеленуватим відтінком. Ед-еланти – шкіра біла із блакитнуватим відтінком. Найважливіше у житті вірлінга – культура, яка охоплює та детермінує усі сфери життя, є надзвичайно складною і незрозумілою ні для кого, крім самих вірлінгів. Засад, норм та вимог культури вірлінги дотримуються завжди і за будь-яких обставин. Тісно пов'язаний термін «ірве-унай» – шлях, яким вірлінг проходить через багато інкарнацій, обов'язки перед Богом, суспільством, державою, світом, іншими живими істотами, стан свідомості, система світогляду і світосприйняття, релігія, етос. Творцем і ціллю культури та ервенаю є Бог. Духовний світ, матеріальний світ, з безлічю всесвітів, усі живі істоти – все є лише складовими енергій Бога. Вірлінги живуть в ерн-атантах – гармонійних системах, до яких входить суспільство вірлінгів та уся природа –
ділянка світу, на якій розташовується Ерн-Аттанд. На Ірве-Унаї вірлінг проходить різні соціальні етапи та стани, які характеризують виконанням певної суспільної та державної ролі, а також зосередженням на певній сфері обов'язків. Це, наприклад, воїн, майстер, маг, політик, мудрець, релігійний служитель. Дералат – правитель Ерн-Аттанту або Ерн-Аттантів певної форми життя вірлінгів, є виявом та уособленням усього суспільства. Ардейт – вірлінг, який досягнув високого рівня та ступеню на Ірве-Унаї. Це найшановніші члени суспільства. Титул Ардейта дають небагатьом особам. Ашшорабгест – знавець Ірве-Унаю у сфері релігії та служіння Богу. Сайнірв-Етун – знавець Ірве-Унаю у сфері суспільного життя, соціальної комунікації, виховання, поведінки. Вогти – висотою 4,5 ліктя, м'язи дуже сильні, кістки міцні, яскрава бронзова шкіра, великі очі з зіницями яскравих отруйних кольорів. Жінки – відчутно нижчі та слабкіші за чоловіків. Здібності до магії поступаються тільки вірлінгам. Середня тривалість життя перевищує 1000 років. Украй етатистське та авторитарне суспільство, основною цінністю є держава, яка розглядається одним із втілень Бога в матеріальному світі, культура урбаністична та мілітаризована. Термін «вокт» означає приналежність до держави, сукупність обов'язків вокта до держави і держави до вокта. Суспільство поділене на чиновників та нижчу страту. Бюрократична система надзвичайно велика та розгалужена, але разом із тим ефективна. За зовнішнім виглядом чиновник вирізняється мундиром, голеною головою та коротенькою борідкою, тільки на підборідді із вусами. Правитель має титул диктатора. Кожен чиновник є воїном. В ЯАРТі існує 4 основних держави вогтів.